Вони пропонують підняти податки. ПДФО, єдиний соціальний внесок і на цих більших податках будувати накопичувальну систему. Замість того, щоб зарплати піднімати, вони податки збираються піднімати. Куди їх ще далі піднімати? У нас і так половина, якщо не більше людей працюють нелегально. Їх не оформляють трудову, не роблять записи в трудовій. Ці люди працюють і не отримують ніякої а пенсії. Що воно знову ЄСВ піднімають, да, да, пропонують на 2% піднімати. Я добився, щоб знизили ЄСВ в два рази, щоб навпаки збільшити мінімальну. Ні, зарплату я хочу нагадати: до 2017 року мінімальна зарплата в Україні була 1600 гривень. За е, ми виграсли радикальна партія вдвічі, 3200, вдвічі. Вперше таке в історії країни ніколи не було. По 100 гривень піднімали. Ми вдвічі добились підвищення мінімальної зарплати, і вдвічі зниження ЄСВ. Навпаки, чим менші податки на фонд зарплати, тим більша база для оподаткування. А вони хочуть навпаки загнати в тінь, піднімаючи зарплати. Нема чим наповнювати 에... бюджет. Ні, бюджет і так не буде чим наповнювати. Коли ти підіймаєш зарплати замість того, що піднімаєш податки, замість того, щоб створювати робочі місця людям підіймати зарплати, то ні, ні ніхто нічим не наповнить. Безробітні бюджет не наповнять підприємства, які закриті, де вісить амбарний замок, де сто зупинилися виробничі фонди. Бюджет не наповнять. Тому треба не податки піднімати, а радикально міняти економічну структуру, щоб створювати виробництво неможливо на продажі землі. На продажі ресурсів, на продажі зерна, чи на продажі людей побудувати міцну сильну економіку.